Ми всі пам'ятаємо початок пандемії COVID-19. Було багато страху перед невідомою хворобою, яка забирає життя людей. Нам довелося ізолюватися від зовнішнього світу і обмежити спілкування з рідними. Що ми там готуємося до річної звітності підприємницької? За четвертий день, за третій день. Ми вакцинувалися від коронавірусної хвороби, тому що дбаємо про своє здоров'я та маємо багато планів попереду. Вакциновані, захищені. Щодня лікарі борються за людей в операційні. Це важка праця, яка дає шанс на друге життя. Коронавірусна хвороба – це виклик для всіх нас. Дієвий спосіб уникнути тяжких ускладнень COVID-19 – це вакцинація. Ми з колегами вакцинувалися та продовжуємо робити свою справу – рятувати життя. Вакцинований – значить захищений. Для мене дуже важливо бути у русі. Відвідувати гуртки з дитиною, подорожувати, зустрічатися усією сім'єю на свята. Пандемія COVID-19 позбавила нас цього. Ми хочемо жити наповну та бути захищеними. Саме тому вакцинувались від COVID-19. Вакцинований – значить захищений.